Безсмертна спадщина Гомера Український філософ 18 століття Григорій Сковорода назвав Гомера першим пророком давніх греків, нині достовірних підтверджених історичних даних про особистість поета та його життєвий шлях немає. Не було таких відомостей і в давнину. За доби античності існувало дев'ять біографій Гомера, і всі вони ґрунтувалися на легендах, що зображували його сином Бога, сліпим мандрівним співцем, який заробляв на хліб виконанням своїх поем. Роки життя поета невідомі. На думку античного історика Геродота, це було 9 століття до нашої ери. Сучасні вчені називають орієнтовно. Восьми або Сьоме століття до нашої ери. Немає точних відомостей і про місце народження Гомера, вважаючи жив він в Іонії. Легенда свідчить, що аж сім міст змагалися за честь називатися батьківщиною митця. Із житепис Гомера, відомий епізод його творчого поєдинку з Гесіодом на острові Евбей, поети читали свої найкращі твори, і суддя віддав перемогу Гесіоду, оскільки той оспівував мирне життя і працю хліборобів, однак публіка більше симпатизувала Гомеру. Сьогодні в Греції місця, що нібито пов'язані з ім'ям Гомера, вельми шанують. У смірні це печера, де він складав вірші, на острові Хіос – скеля, де співав, дослухаючись до прибою. За традиції його мера уявляють позбавленим зору. Його ім'я, власне, і означає сліпий, проте під час розкопок грецького міста Геркуланума була знайдена мармурове погруддя поета, датоване IV століттям до нашої ери, тонкі риси обличчя, зведені брови, глибокі зморшки на перенісій чолі, ледь розтулений рід і широко відкриті зрячі очі. Ось портрет великого співця античності. Стародавні монети з острова Хіос теж зображують митця без жодних ознак сліпоти. Чому ж так поширилася думка про те, що Гомер був незрячим? Виявляється образ великого сліпого виник в Олександрії, знаменитому місті, заснованому Олександром Македонським. Тамтешні філософи вважали, що поет, наділений пророчим даром, не може виглядати як звичайний смертний. До того ж, у поемі Одіссея Гомер зобразив сліпого співця Демодока, якого згодом почали ототожнювати. З ним самим, відтак поета зображують сліпим. Давньогрецький історик і письменник Плутарх розповідає, що Олександр під час усіх воєнних походів не розлучався з Іліадою і називав її своєю найбільшою коштовністю. Завоювавши Єгипет, полководець вирішив побудувати там велике місто і назвати його своїм ім'ям. Саме тоді у вісні йому з'явився Гомер і прочитав вірши за дісеї, у яких описав Форос. І географічні переваги цього острова. Узимку 332-331 років до нашої ери там було засновано Александрію. У центрі міста звели храм Гомера, а самого поета піднесли до рангу богів. Отже, наука не має достеменних відомостей про Гомера і навіть не може стверджувати, що він насправді існував, тому поряд з античною традицією, що приписує йому Іліаду і Одисею, побутують інші версії. За однією з них чоловіка на ім'я Гомер ніколи не було, а його поеми є результатом народної творчості. За іншою версією, Гомер існував, але був лише одним з авторів поем. Поряд з іншими співцями. За третьою він був рапсодом, який зібрав, скомпонував і обробив створені до нього пісні або частину з них. У наш час завдяки комп'ютерним дослідженням було доведено, що поема Еліада твір одного автора, а не зібрання поетичних переказів. Доведено також, що Одиссею написано на 30-40 років пізніше за Еліаду. Ці дослідження стали ще одним доказом існування давньогрецького співця. Однак гомерівські питання, яке дискутується вже кілька століть, і досі залишається невирішеним. Отож сьогодні, чи не на наймудрішою відповіддю на нього, варто вважати твердження про те, що легендарний сліпий співець є уособленням поетичного генія Еллади. Поеми Іліада і «Одисея» виникли не пізніше VIII століття до нашої ери і були записані два століття по тому. Іліаду присвячена подіям останнього десятого року Троянської війни. Назва твору походить від другої назви Трої Іліон. У ній зображена картини військового життя, битви і подвиги славетних героїв Елади. Поема Одіссея оповідає про багаторічне повернення героя Троянської війни Одіссея додому, протягом якого він переживає безліч захопливих і небезпечних пригод, їх докладний опис і становить основний зміст твору. Науковці поділили Іліаду на 24 пісні за кількістю букв грецького алфавіту. Та на 15 693 рядки. У поемі йдеться лише про один епізод 10-го року Троянської війни останні 50 днів облоги Троє. Розпочинається твір з варкою Ахіла із царем Агамемноном. За наказом Зевса, Агамемнон мусить повернути свою полонянку хрісеїду її батькові Хрісу, жерцю Аполлона. Цар виконує волю громовержця, але замість Хрисаїди забирає полонянку Ахіла. Ображений герой відмовляється брати участь у війні і звертається по допомогу до своєї матері, богині Фідіти, яка вмовляє Зевса помститися грекам за сина. Утративши найсильнішого і найхоробрішого воїна, ахейці зазнають серйозних поразок, отримують поранення Агамемнон, Одісей і Діомет. Троянці підступають до грецьких кораблів. У 16-й пісні друг Ахіла Патрокл бере його зброю і стає на герць із ватажком троянців Гектором. Поєдинок закінчується для Патрокла трагічно. У 18-й пісні йдеться про те, як Бог, Гефест, виготовляє нову зброю для Ахіла, а в 19-й. Про примирення Ахіла і Агамемнона. смерть друга змусила Ахіла повернутися на поле бою, забувши особисту образу. У 20-й пісні описано битву на березі Скамамандра, у якій активну участь беруть самі боги. Від руки Ахіла гине сила селена троянців і головний захисник Трої Гектор. Згодом до Ахіла приходить батько Гектора, цар Пріам. Він благає віддати йому тіло сина. Зворушений батьківським горем Ахіл погоджується. Останні 23 і 24 та пісні поема. Ми оповідають про похорон Патрокла та Гектора.